Формадол. Забудь про головний біль. Дякую, Юлі. Говоритимемо про найгарячішу ділянку фронту. Це Донецька область, Бахмут, Опитне, Соледар. З нами на зв'язку речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Пане Сергію, добрий ранок. Добрий ранок. Чи змінилася за останню добу якось ситуація довкола Бахмута? Ну, там ідуть дуже агресивні, дуже кровопролитні, дуже потужні бої. Ворог по декілька десятків разів намагається штурмувати. Там є певні позиційні зміни, але все воно контрольовано. І причому саме головне, що ворогу не вдається прорвати в глибину нашу оборону. І що не має, менш важливо, він несе просто колосальні втрати щодоби. Росіяни повідомляють про те, що там ледь не в напівоточенні вже зараз знаходиться Бахмут. Насправді, яка ситуація? Роз'ясніть нам. Ні, це абсолютно не відповідає дійсності. Ситуація абсолютно контрольована. Більш того, вони вчора за всі свої заяви отримали декілька потужних подарунків від українських ракетних військ і артилерії, які дещо їм оптимізм їхній погасили. І наші військовослужбовці тримають фронт дуже великими зусиллями, тому що ворог справді сконцентрував там всю свою ударну потугу. Але головної мети йому не вдається досягнути вже фактично 5 місяців. Він не може прорвати нашу оборону. І ситуація залишається повністю під контролем нашого командування. Вона надзвичайно складна, але вона контрольована. А як за ці 5 місяців змінилася тактика ворога із взяття Бахмута? Щось новеньке вони придумали? Так, вони, зокрема, зараз штурмують на бахмутському напрямку, в першу чергу, з так званої групи Вагнера. Вони розбиваються на штурмові групи і намагаються під прикриттям місцевості проникати до наших окопів. Вони йдуть фактично лава за лавою, не дивлячись на втрати, тому що ззаді їх чекає, по суті, неминуча смерть, якщо вони повернуться непораненими туди. І там колишні в'язні, яких забирають прямо з колоній, тому вони змушені йти, тому що вибір невеликий – смерть або там, або там. Але коли ти йдеш вперед, у них, видно, є хоч якась надія, що вони там зможуть просунутися. Але це ж величезні втрати у живій силі для них. Так, але з огляду на те, що вибору їм не залишили особливого, у них немає багато навчених потужних елітних підрозділів, які залишили, по суті, свою бойову міць під Києвом, під Харковом, на півночі країни, під Херсоном. Тому їм вони роблять зараз все, щоб збивати бойові підрозділи з того, що в них є, змобілізованих. Деякі ці підрозділи вже кращі, які вони там трошечки встигли навчити, з тих же вагнерців, ну, все, що можуть, вони підтягують, там цей бойовий армійський резерв, барс так званий їхній, щоб просто постійно тримати нас в напрузі, виснажувати нас атакувальними діями, але це виснаження нас, воно в кратності вертається смертями їм. Що має відбутися, якою має бути ця критична точка втрат людей, техніки, ще чогось, щоб росіяни відмовилися від ідеї окупації Бахмута і подальшого просування Донецької області? Ну, тут важко говорити, тут має відбутися просто злам їхньої всієї цієї військового групування, розбити його просто. Тому що військово-політичне керівництво, на мою думку, ніколи не відмовиться від постійних атакувальних дій, тому що вони вже заручники цієї операції. Коли ти хочеш взяти за 3 дні Київ, а потім не можеш 5 місяців взяти Бахмут, ти виглядаєш, м'яко кажучи, несерйозно, і весь твій авторитет, який 23 роки створювався, він кудись вивітрюється. І піти назад – це зовсім обнулити себе. Тому виходу немає. І тут тільки злам повністю їхньої військової, скажімо, угрупування, там вибиття всіх їхніх бойових спроможностей – це єдиний ключ до успіху, що наші військовослужбовці щодня і роблять на важких умовах. І я впевнений, що так як вони нам не залишили вибору, у нас залишається тільки
вбивати їх і обманювати в хорошому, ну, тактично обманювати, заманювати в пастки, і як це було на Харківщині, і перемагати. Давайте подивимось на Луганський напрямок. Знову повідомляють про те, що активізувалися бойові дії вздовж траси Сватове-Креміна. Що ви нам можете повідомити про той напрямок? Там час від часу в районі деяких населених пунктів так ворог намагається атакувати Білогорівки, Червонопопівки. Проте він також відповідь отримує шквал вогню і несе великі втрати, відступає. Там ситуація також контрольована і постійно під нашим турбуючим вогнем ракетних військ і артилерії. Щодня фактично там знищуються склади, знищується логістика. Вони вже отримали наказ не підходити для розвантажування своїх артилерійських боєприпасів ближче, ніж за 100 кілометрів до переднього краю, тому що майже гарантовано воно буде знищено. Тому так, ситуація напружена, але абсолютно контрольована, і там більше ініціативу диктує Україна. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Черевати, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і продовжимо.